Що в період воєнного стану, як це передбачено законом України про правовий режим воєнного стану, вибори в Україні проводитися не будуть. Якщо буде знятий режим воєнного стану, якщо буде прийнятий відповідний закон про так звані поствоєнні вибори, тоді вже буде визначатися і питання з бюджетуванням. Поки станом на зараз, бюджет подається з розрахунку тому, як ми це бачимо і як реальність сьогодні складається в Україні.